Післявоєнне відновлення з руїн також стає подвигом. Республіка розвивається настільки потужно, що до України приєднують знекровлений Крим. Аби лиш не було війни, це стає гаслом кількох поколінь українців. Та цей умовний мир проступає кривавими плямами. Критики влади жорстко карають, дисидентів нищать у психлікарнях і таборах. Так, відбуваючи десятирічний термін за статтею «Антирадянська діяльність і пропаганда», гине Василь Стус. Абсолютна влада призводить до абсолютної безвідповідальності. Чорнобильська катастрофа. Ліквідатори стають безстрашними героями, котрі голіруч борються зі смертельним атомом. Революція на граніті. На Майдані вперше з'являються намети. Перший. Україна нарешті виходить зі складу Радянського Союзу. 24 серпня. Саме цього дня, 30 років тому, Верховна Рада приймає акт проголошення незалежності. А що було далі, дорослі мають добре пам'ятати. Та як забути 9 золотих медалей на першій олімпіаді української збірної в Атланті? Перше політ українця у космос. Слово «Майдан» лунає на увесь світ. ДНК України та українців відвоює своє.